Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити квітку з резинок. Нам знадобляться резинки червоного кольору, білого кольору, оранжевого кольору і жовтого кольору. Ми будемо плести сьогодні на крючку. Ось такому. Я зазвичай використовую крючок для резинок, але сьогодні я буду використовувати ось такий крючок 3-го розміру для в'язання, тому що мені потрібно просовувати ці деталі сюди, а на цьому крючку не дуже зручно, тому що тут ця ручка. Поїхали! Для початку беремо наш крючок і одну білу резинку. Накидаємо її на крючок і прокручуємо в 4 оберта. Ось так. Тоді беремо пару білих резинок і скидуємо накручені білі резинки. І надягаємо на крючок. Ось так. Ось так. Тепер беремо ще одну пару білих резинок, накидаємо на крючок і просовуємо. Ось так. Тоді іще пару білих і скидаємо. Ось так. Тепер беремо пару червоних, накидуємо і протягуємо. Ось так. Тепер засовуємо крючок в оці накручені резинки. Треба навити, щоб просунулися в усі 4 оберта, ті, що ми зробили. Ось так. Так. Ось. Так, тепер беремо пару білих резинок і скидаємо ці накручені резинки. Отак. І беремо ще пару білих резинок. Скидаємо ці білі тільки. Так. Беремо ще пару білих, накидаємо, скидаємо білі. І тоді беремо пару червоних, накидаємо на крючок і скидаємо білі. Ось так. Тепер відсовуємо їх туди назад, так щоб вони там не падали, але тут було тако. І тепер беремо одну білу резинку, накручуємо в 4 оберта. Накидаємо пару білих резинок. Беремо пару, заново накидаємо. Скидаємо білі. І ще накидаємо. І скидаємо. Тепер беремо пару червоних. Накидаємо на крючок і скидаємо. Ось так. Тепер заводимо в оці резинки, які ми накручували. Ось так. І беремо пару білих резинок. Скидаємо ті надіті. Ще пару. І ще 2. І тоді пару червоних. Ось так. Просовуємо це ось сюди. З цих 2. Вже їх тут 2. І тепер робимо іще.
накручуємо 4 оберта, беремо пару білих, накидуємо. Ось так. Кидаємо. Так. Скинули. Ще пару білих і тоді пару червоних. Так, і скидаємо білі. Ось так. Тоді просовуємо крючок в ті резинки, які ми накручували. Ось так. Беремо пару білих і скидаємо оці. Ось так. І ще пару білих. І скидаємо. І ще пару білих. І тоді пару червоних. Ось так. І просовуємо. Ось у нас вже 3 їх. Тепер беремо одну білу, накидуємо на крючок і прокручуємо в 4 оберта. Беремо пару білих, накидаємо на крючок і скидаємо ці накручені. Ось так. І ще пару накидаємо, скидуємо. І ще пару накидаємо і ось так. Беремо пару червоних, накидаємо. Ось так. Тоді накидаємо, засовуємо крючок ось сюди в накручені резинки. Беремо пару білих, просовуємо. І ще пару білих. І ще пару білих. Ось так. І тепер ще пару червоних резинок. Ось так. І просовуємо. Тепер у нас готові 4 деталі. І ще беремо одну білу резинку, накидаємо на крючок і прокручуємо в 4 оберта. Беремо пару білих і скидаємо. І ще пару білих і скидаємо. І ще пару білих і скидаємо. Тоді пару червоних. Ось так. Тепер заводимо знов крючка туди в накручені резинки. Так. Беремо пару білих і просовуємо. Тоді ще пару білих. І ще пару білих. Тоді пару червоних. І скидаємо білі. Ось так. Тепер підгрузимо поближче усі ці деталі. Ці 5 деталь. Ось такі.
Тоді беремо пару червоних і по черзі порозсовуємо. Так. І зав'язуємо. Ось так. Вийшла ось така квіточка. Ось так. І тепер ховаємо оцю червону резинку. Просовуємо її поміж інших червоних резинок. Отак. Ось. Відкладаємо її поки що. Беремо одну жовту, накручуємо її в 5 обертів. Так. Беремо одну жовту, прокручуємо її в 1 оберт і тоді скидаємо ці накручені резинки. Накидаємо на крючок. Ось так. Беремо іще одну жовту, накидаємо на крючок, прокручуємо в 2 оберта, тягуємо і скидаємо. Ось так. Тоді беремо одну оранжеву, прокручуємо 2 оберта, скидаємо і ось так. І тоді беремо одну червону, накидаємо на крючок, прокручуємо 2 оберта, ось так. І скидаємо ці оранжеві. І тоді беремо і ще одну червону резинку, протягуємо оцю і тоді зав'язую. Ось так. Тепер беру цю квіточку, просовую крючок посередині і беру цю червону, яку я затягувала тільки що, просовую її усередину і тягну за неї так сильно, щоб ця червона петелька пролізла ось сюди. І оці резинки в мене повилазили, їх треба зараз сховати, щоб вони не заважали далі. Так. Ось. І тоді просовуємо так, щоб тільки було видно ось цю червону, жовту і оранжеву, трішки оранжеву серединку. Тоді потрібно сховати оці інші
червоні ниточки, резинки, які тут стирчать. Отак. І тепер поправляємо цю квіточку. Ось така квіточка у нас вийшла. Я думаю, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Па-па!